Вперше американський білий метелик був виявлений на території Хмельницької області у Кам'янець-Подільському районі у 2004 році на площі 96 гектарів. До минулого року нам вдавалося цю ситуацію стримувати, контролювати. У минулому році був запроваджений карантин майже на 5 тисяч гектарів на території Хмельницького району у селі Гвардійське на весь населений пункт. На території Волочиського району, це місто Волочиськ та траса, 40 кілометрів траси, що прямує до Тернопільської області, і також у 17 населених пунктах Теофіпольського району. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник, він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша, варто. Де от в кого на присадибній ділянці складені дошки, є щілини у фундаменті, варто це все переглянути, позбирати ці лялечки і поспалювати.